Вітаю. Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Сьогодні у нас в студії Сергій Моргунов. Вперше у якості виконуючого обов'язки Вінницького міського голови. Сергій Анатолійович, вітаю вас. Добрий вечір. Ну, власне, як я сказала, ви сьогодні виконуєте обов'язки Вінницького міського голови, також ви виконуєте обов'язки секретаря міської ради, координують депутатський корпус і таке інше. Згідно закону, ви маєте право на це, і, я так розумію, навантаження теж подвоїлося? Ну, звичайно, воно подвоїлось, навантаження не без того, але ну, роботи збільшились, тому що я займався там більш такими питаннями, що стосуються депутатського корпусу, а тут вже більше треба до господарських питань приділяти уваги. От, але саме головне, враховуючи ту ситуацію достатньо таку складну, яка відбувається в державі, так і зовнішню політичну, і зовнішню загрозу, і ті внутрішні процеси, які відбуваються в нас в Україні, і в тому числі і в Вінницькій області. Ну, завдання в першу чергу наше стоїть в тому, щоб всі, я би так сказав, органи життєзабезпечення міста, вони всі працювали. Ми говоримо про транспорт. Ми говоримо про освітлення, про охорону здоров'я, про освіту, щоб всі ті організації, які надають послуги людям, які створюють комфорт для вінничан, щоб вони працювали в звичному режимі. Тому ми працюємо. Чи можна говорити про те, що дійсно сьогодні все працює в своєму звичному режимі, незважаючи на те, що де-факто в країні війна? Ну, я думаю, що в першу чергу вінничани повинні відзначити, чи позитивно, чи негативно, скільки що працює в місті. Да? Транспорт працює, ходить вчасно, сміття вивозиться, освітлення є, тепло є в домівках, ніяких проблем з цим немає. Всі лікарні, дитячі садочки, школи, всі працюють, тому я можу сказати, що в нас немає таких якихось застерог або якихось побоювань, тому що десь ситуація може погіршитися на сьогоднішній день. Тобто все в звичному режимі. Ну і з приводу того, що ви, власне, сьогодні займаєте дві посади, тобто виконуєте обов'язки Вінницького міського голови і секретаря міської ради, чи маєте право поєднувати ці дві посади? Ну, згідно закону маю, в разі відсутності міського голови, виконує обов'язки секретар міської ради. Ну, так як я і говорив, що з точки зору обов'язків, то як секретаря ради я займався перш за все організацією роботи депутатського корпусу. Це і робота комісії. Саме головне, мабуть, це робота депутатів на округах. І комунікація з цієї роботи на округах депутатів безпосередньо з виконавчими органами влади і підготовка до і проведення самих сесій міської ради. Ну а тут вже всі господарські питання. Да, всі господарські питання. Ну, подвоїлося навантаження, а зарплата подвоїлася? Ні, не подвоїлася на такому ж рівні, як і була. Угу. Тобто зарплата секретаря міської ради, так? Так. Зрозуміло. І, знову ж таки, якщо ми говоримо про Володимира Гройсмана, який нині займає посаду віце-прем'єра, як часто вам доводиться з ним спілкуватися? Тобто є можливість спілкування, як часто це відбувається? Ну, однозначно є. Да? І, ну, я скажу так, що от коли був останній ефір, всі ж студії, коли Володимир Борисович висловлював свою позицію з точки зору того, куди він йде, або куди його запросили, і яке він прийняв рішення, і чому він його прийняв. Достатньо, дійсно, такий складний час, він прийняв це рішення. І ми з повагою віднеслися до того, але ми розуміли, що вже з 2006 року, коли його обрали міським головою перший раз, і коли в процесі роботи цих двох скликань, ми зрозуміли, що і говорили про це неодноразово, що в державі треба міняти взагалі систему влади і в частині місцевого самоврядування. І саме ту посаду, яку ми запропонували, це міністром регіонального розвитку, це був дійсно той шанс перейти від просто там слів або пропозицій до реальних дій. І ті напрацювання, які ми зробили фактично за останніх там 8 років, да, то можна було би практично реалізувати безпосередньо в рамках всієї держави.
Тому в даному випадку і ми спілкуємося на цю тему, і всі наші департаменти, і сильна команда, яка, я вважаю, дійсно вона сильна, вона формувалася протягом не одного року, професійних фахівців, має своє бачення, і от навіть в цьому контексті достатньо часто, і не тільки я, а і заступники міського голови, і не тільки по телефону спілкуються, а і виїжджають до Києва, там приймають участь в роботі різних груп, експертних, там, підготовки якихось законопроєктів і так далі. Тому спілкування дійсно є. Да, дійсно, воно більше так на відстані, от. Але разом із тим можу сказати, що Володимир Борисович переживає взагалі за Вінницю. І цікавиться. Да, звичайно, справа. Цікавиться. Ну, я так це я об'єдную, да, переживає, тому що ну, це його дім. Як він каже, він в сьомому поколінні вінничанин, тому ну, любий вінничанин не може бути байдужим до Вінниці, а тим більше з точки зору Володимира Борисовича. Так що ми спілкуємося і в телефонному режимі, і так. Ну, якщо говорити вже безпосередньо про господарську діяльність, якою вас зараз побільшало, то продовжується робота щодо тих проєктів, які були анонсовані Володимиром Гройсманом на 2014 рік. Зокрема, нещодавно стартував другий етап так званого швейцарського проєкту на тяжелері і пропоную подивитися, як це відбувається. Тепло в будинки мікрорайону Тяжелів з початку нового опалювального сезону поступатиме через дві труби, а не чотири, як це було раніше. Така система дозволяє зекономити паливо та надати якісну послугу населенню. Система двохтрубного опалення, коли теплоносій подається до будинку, а в будинку він вже розподіляється між опаленням, між гарячим водопостачанням, дає безпосередньо зняти тільки ту кількість теплової енергії, яка не потрібна. І відповідно, наприклад, іде споживання, збільшується споживання гарячої води, то відповідно теплоносія через теплообмінники відбирається більша кількість тепла. Окрім раціонального розподілу тепла, під час реконструкції системи враховують і показник економічності. Встановлюють енергозберігаючі котли, індивідуальні теплові пункти та систему SCADA, що регулює та контролює параметри теплоносія. Реконструкція системи теплопостачання Тяжилова – це другий етап швейцарського проєкту з модернізації мережі в двох районах міста. У минулому році таку роботу провели по вулиці Карла Маркса. Власне, ваш коментар стосовно цього швейцарського проєкту, його другого етапу, наскільки це дійсно допоможе нам, можливо, зекономити або якось підвищити ефективність надання послуг житлово-комунального господарства? Я хотів би наголосити, що в першу чергу цей проєкт, такого роду проєкт, це вперше взагалі в історії міста Вінниці. Для того, щоб ми вже неодноразово говорили, що вартість цього проєкту – це 220 мільйонів гривень. Із них фактично 176 мільйонів – це надає швейцарська сторона. І, тобто це, щоб ми всі розуміли, це безповоротні кошти. Тобто ми нікому нічого за ці ну, не повинні будемо віддавати. То це не кредити, повертати? То не кредити, ніяких відсотків, нічого. І дуже важливо, що ми всі розуміємо, що система теплозабезпечення в місті Вінниці, вона там 70-х, 80-х, там 60-х років, дивлячись які райони. Якщо говорити про район Тяжилової вулицю там, і про вулки Карла Маркса, то досить складна була напружена ситуація там з точки зору теплопостачання в будинках і постачання гарячою водою. Були постійно перебої, десь там в якихось будинках там тепло було, там десь менше, десь більше в квартирах, теплої води майже ніде не було і так далі. І тому саме ось цей швейцарський проєкт ми направили на цей район, тому що він такий віддалений. І завжди жалілися люди, чому ви там працюєте десь там в центрі, на Вишниці і так далі, ось в тому районі не працюєте. І те, що ми зробили за останні два роки, я думаю, що в першу чергу хотів би наголосити, що це покращить якість надання послуги. Це саме основний момент. Тобто ці послуги будуть стабільні і з точки зору теплопостачання, і з точки зору постачання гарячою водою. В тому році ми провели, поміняли 5,3 кілометра мережі.
встановили індивідуальних теплопунктів 51 таких ІТП по будинках і такі автоматичні системи Аскада, які дозволяють в залежності від температурного режиму повітря регулювати відповідно температуру поданої води, там теплої і тепла. В цьому році ми встановимо 49 ІТП цих індивідуальних теплових пунктів і проведемо 4 кілометри ремонт мереж. І встановимо нових 3 котла і плюс 2 котла на альтернативних видах палива, де ми зможемо дійсно зекономити, враховуючи ситуацію, що я думаю, що як би не прикро це було, але ситуація по ціні газу, вона краще не буде, а мабуть, враховуючи всі ці чинники, буде і погіршуватися. Тому, відповідно, і економія з точки зору використання газу, вона теж буде спостерігатися. Вінницькі дороги. Ви знаєте, колись на одному з автомобільних форумів я прочитала такий заклик водія, що хлопці, ну, у Вінницю, давайте подивимося на європейські дороги. Але мені здається, що той водій все ж таки їздив більше по центральним вулицям міста, а в провулки рідко звертав. Чи продовжиться програма асфальтування міста Вінниці, особливо у приватному секторі? Я думаю, що кругом треба і приватний сектор, і другорядні дороги, магістральні дороги, кругом треба робити це, але ну, ми повинні зрозуміти, що доріг дуже багато, біля 580 там, кілометрів, коштів, як завжди, мало. От, але в будь-якому випадку ми над цим працюємо. Ну, перше, що хотів би наголосити, що в цьому році, порівняно з минулим роком, після зими стан доріг ну, набагато кращий. Я думаю, тому, ви пам'ятаєте. Була, да. Ну, плюс то, що зима сувора, і плюс те, що як би не було, коли ми проводимо ремонт доріг, капітальний ремонт доріг, ми вимагаємо відповідну якість, так, і гарантійні умови. Тобто, це знову ж таки, щоб не було додаткового навантаження на бюджет. В цьому році ми за. Планували 24 мільйона гривень на капітальний ремонт доріг. Ну, в першу чергу, звичайно, це центральне місце, болюча тема, але тут є такі чинники механічні, це над водою, там. Тобто це з кожного року є ця проблема, десь менше, десь більше, але вона є. Потім перейдемо на Петра-Запорожця, будемо робити дорогу. Будемо робити дорогу на Міліційні і на площі Героїв Сталінграду. Ну, це такі, ну, в цілому, то їх буде 9. Це такі основні, які в першу чергу ми поставили. Це магістральні. Те, що стосується доріг приватного сектору, це 17 доріг в різних районах міста Вінниці. Тож ми в даному випадку будемо працювати над цим питанням. І ще слід наголосити на те, що з минулого року у нас залишилося незавершеними 11 доріг, де ми почали проведення капітального ремонту, але в зв'язку там з поганою роботою казначейства, фактично там коштів ми не могли отримувати, то ми ці роботи запланували в цьому році завершити, тим більше, що, ну, можу сказати, що по казначейству ситуація, ну, так викликає оптиміст і буде нам легше в цьому відношенні. Ну і однією з топ-тем цього тижня, принаймні для міста Вінниці, для Вінницького регіону, став запуск регулярних рейсів до Ізраїлю. Пропоную подивитися, як це було. Прошу відео. Ранок середи. У залі відльоту Вінницького аеровокзалу людно. 106 пасажирів першого авіарейсу Вінниця та Львів-Вінниця проходять реєстрацію на посадку. За тиждень вони повернуться. Їх зустрічатимуть в оновленому залі прильоту. Інвестиційна привабливість регіону зростатиме, переконує влада міста. А значить, буде і попит на авіарейс Вінниця та Львів-Вінниця. Наразі створюють умови для стабільної та якісної роботи аеропорту. Думаю, що Вінниччина і Вінниця має серйозні перспективи щодо, ну, це своєрідне вікно в світ. Переліт до Ізраїлю здійснюватиметься аеробусом Airbus Industry. Його вважають одним з найкомфортніших літаків середнього класу. Він є у власності української авіакомпанії Янея, яка і забезпечуватиме авіасполучення. Самоліт на самому високому рівні і в плані інтер'єру, і в плані надіжності, тому
Мы рассчитываем, что этот самолет очень приживется здесь. Сім'я Гримаків з Києва. Руслан та Катерина неодноразово користувалися послугами цієї компанії. Кажуть, люблять подорожувати. До Ізраїлю їдуть оздоровитися, адже незабаром чекають на поповнення в родині. Бачили рекламу, що має бути, відкривається рейс за напрямком Вінниця-Тель-Авів. І на перший раз ми приїхали спробувати. На нашу думку, ціна на рейс абсолютно конкурентоздатна, тому що ми порівнювали з іншими компаніями. Ціна, яку пропонує ця компанія, абсолютно задовольняє навіть з дорогою до Вінниці. Те, що з Вінниці летіти до Ізраїлю і дешевше, і швидше, говорять і інші пасажири. У нас там близькі родичі, дуже хочемо їх відвідати, але незручно через Київ їхати, тому ми дуже задоволені, що появились рейси з Вінниці. Дуже зручний рейс, прямий рейс з Вінниці, Тель-Авів. Не з Києва, до Києва не треба добиратися. Тому скористалася цим рейсом. Я вже чекала взагалі цього вже рейсу спеціально, щоб не їхати в Київ. Дочекалась. У Вінниці розраховують на плідну співпрацю з авіакомпанією ЄНР. В найближчих планах започаткувати авіарейси до Туреччини та Польщі. Що стосується авіасполучення з Ізраїлем, за умови зростання попиту на нього, аеробус летітиме туди двічі на тиждень. Аеропорт Вінниця з початку року вже під юрисдикцією нашого міста. Так. Власне, це рентабельний проект, чи це все ж таки баласт для нашого бюджету? Ну, не можна на сьогоднішній день з першого рейсу сказати, наскільки він рентабельний. Для того, щоб був рентабельний любий бізнес, в нього треба вкласти. Так? І потім при правильному менеджменті розвивати цей бізнес або цю справу і доводити його до рентабельності. Але тут, мабуть, не це саме головне, а саме головне, яку стратегічну ціль міська рада, як кажуть, переслідує, чи якої добивається. Ми сьогодні являємося достатньо потужним таким регіональним центром з точки зору всіх аспектів життя і господарства, взагалі, які в Україні, да, якщо говорити про аграрний регіон. Знову ж таки, ми сьогодні досить велику увагу приділяємо розвитку туризму в місті Вінниці, враховуючи навіть і той же і фонтан Рошен, і взагалі якби благоустрій міста, і ті цікаві родзинки, які в нас є там, усадьба Пірогова там, і так далі. Тому ми вважаємо, що і плюс підняття інвестиційної привабливості міста, ми над цим теж працюємо. Ми вважаємо, що без аеропорта, тим більше міжнародного класу там чи виду, цих цілей досягнути буде досить складно. І тому необхідно сьогодні розвивати це направлення з точки зору транспортного сполучення. І саме от перший цей рейс – це явний приклад амбітних, я думаю, наших таких цілей. Ми дійсно, там в сюжеті було сказано, що ми працюємо над тим, щоб не тільки в Ізраїль там літати, а і в Польщу, і літом там літати і в Турцію, там, чи в Туреччину, Чорногорію, Грецію і так далі. Да? Саме головне, щоб літаки, коли будуть літати, то тоді і буде це комфортно для пасажирів, то тоді буде і рентабельність, і привабливість, і все буде нормально. Чи можна говорити про те, що вже цього літа в Туреччину полетимо з Вінниці? Ми працюємо над цим, і у нас оптимістичні, я би сказав, такі прогнози, що думаю, що в нас все вийде. Якщо продовжувати тему пасажирських перевезень, але вже наземних, трошки пустимося на землю, я думаю, що чимало мешканців масиву Чорнобильщини, Вишенці, чекають, допоки закольцюється трамвайною колією, про що вже давно говориться, саме вулиця Келицька і Барське шосе. Чи варто цього чекати вже цього року? Ми працюємо над цим питанням. Ми біля 50% всіх робіт ми провели. Фактично на 55, осталося 45, якщо брати якби по об'єму і по фінансовим капіталовкладенням. Є одне але. Підготували ми відповідну всю проєктну документацію, всю необхідну документацію для продовження цього проєкту. Ми тут співпрацюємо з Кабміном, і ми говорили про це, і направили всі документи всі в Кабмін. Фактично ми чекаємо відповіді від Кабміну, яка буде ситуація. Тому не буду, як кажуть, нікого вводити в оману чи що буде все нормально, але я думаю, найближчим часом ми чітко скажемо, буде це чи не буде. Я думаю, що вже можна сказати, що в нас в Кабміні є свої люди,
Чи можна це якось пришвидшити процес? Ми працюємо над цим питанням. Зрозуміло. І знову ж таки, також заплановано на цьому році, наскільки мені відомо, придбання близько 70 одиниць транспорту. Знову будемо говорити про закордонний транспорт, який вже був в використанні? Ні. Це всі Богдан. Тобто були проведені тендерні процедури відповідні. Виставлялося, ну, або подало заявку там кілька виробників, і в тому числі закордонних, але в першу чергу одна із умов проведення тендеру – це була, що це повинен бути вітчизняний виробник. І в даному випадку Богдан переміг в тендері, і дійсно, враховуючи якість і вартість безпосередньо і автобуса, і тролейбуса, ну, це краща пропозиція. Я бачив, наприклад, вже цей тролейбус один, який був, ну, говорили в пресі колись, і ви знімали сюжет. Достатньо на такому серйозному рівні цей тролейбус. Хочу відмітити, що, наприклад, в нього запас ходу без електроенергії, наприклад, 2 кілометри. Тобто це досить така новинка, да, для нашого транспорту, електротранспорту в місті Вінниці. У нас дійсно тут з тролейбусами і з автобусами це закуповується 30 автобусів, 40 тролейбусів. Питань ніяких немає, кошти всі перераховані. За два тижні у нас поступає 5 тролейбусів. Я думаю, десь за місяць, да? 5 тролейбусів і 5 автобусів, перепрошую, і 15 тролейбусів. Вже поступають в місто Вінниці. А коли виходять вже безпосередньо маршрути? Ну, вони будуть, коли будуть поступати, адаптація до наших умов, і поступово буде вже замінюватися. Тобто, я думаю, що коли буде реалізований цей проект, фактично з точки зору міського і електротранспорту, і з точки зору маршрутно-автобусного руху в звичайному режимі, для Вінниці проблем не буде. Я думаю, потрібно згадати також про деякі ситуації, які в нас були в місті протягом цих двох тижнів. Я маю на увазі і коктейлі Молотова у відділки міліції, які кидалися, і також обстріл стрілянини по міських автобусах. На цьому тижні також і підозри, що обстріляли тролейбус. Власне, ну, прохоронці вже нарікають, що у нас деякі радикали, можливо, так, вони плутають поняття між демократією та вседозволеністю. Що міська влада робить для того, аби забезпечити спокій у місті і дотримання правопорядку? Ну, перше, що почала міська влада з точки зору утримання правопорядку і спокою в місті, це була така спільна робота громадської організації «Цілодобова варта» або об'єднання, і разом з міліцією. Тобто патрулювали представники «Цілодобової варти» з міліцією, і в тому числі і додаткові громадські організації, такі як «Автомайдан», Вінницька самооборона, верніше самооборона Майдану міста Вінниці, і працювали вони із працівниками ДАІ по дорогах міста. Тому якщо говорити про правопорушення такого побутового характеру або правопорушення на вулиці, на дорогах, то тут, звичайно, ситуація була застабілізована після якогось такого сплеску певний період часу, я маю на увазі десь в кінці лютого. Тому ми тут відпрацювали. Але коли ви праві, що коли виникла така ситуація, я би сказав, зовнішня загроза, а реально ми стояли і, мабуть, сьогодні ще поки що стоїмо на порозі війни, дай Бог, щоб цього не відбулося, але мені здається, що є два пояснення або дві причини тому, що відбувалося із коктейлями Молотова і з обстрілом громадського транспорту. Перше, або певні радикально налаштовані організації взагалі не розуміють, що відбувається в країні, вони не є патріотами держави. Я вже навіть не говорю про те, що вони повинні бути і патріотами свого міста, де вони родилися, вчилися і так далі. І друге питання, або це може бути якась і зовнішній такий вплив, де руками наших там земляків можуть відбуватися такі події, щоб розхитувати ситуацію. Сьогодні фактично Росії досить вигідно показати нам світові, що в нас нестабільно ніде. І неважливо, чи то є Крим, чи то є Схід, чи то є центр, чи Захід. Тобто такі намагання теж є. Якщо ті люди, які сьогодні це роблять, вони цього не розуміють,
або це роблять свідомо. Ну, тобто тут два боки одної медалі. А до громадян я, звичайно, хотів би звернутися, звичайно, щоб ось всі такі випадки, які відбуваються, щоб вони повідомляли і на хто що знає, да, на цілодобову варту, або працівникам міліції. І те, що стосується автобусів, то міська рада об'явила премію за поїмку, да, або за інформацію, да, інформацію 10 тисяч гривень, ну, реально об'єктивну інформацію, щоб знайти тих людей, які скоїли ці злочини. Анонімність гарантована, так? Так. Ну, знову ж таки, що говорити в цьому контексті, то, знаєте, дуже багато зараз увага прикута до Криму. Згадують за масову інформацію про схід країни, Луганщину, Донеччину, Харківщину, да, тому що там чимало проросійсько налаштованих громадян. Але давайте не будемо забувати, якщо говорити про Вінницьку область, то ми маємо гарну таку сусідку, як невизнану республіку, невизнану державу Придністров'я. Чи не є оці прояви, можливо, якогось радикалізму теж, можливо, підставою, аби навести тут порядок? Однозначно є. Я думаю, що от такі прояви або, як кажуть, сепаратистські такі групи, необхідно очікувати всіх кордонів нашої держави. Тому що будуть намагання завжди, як кажуть, туристів з Росії, спеціально підготовлених, заслати в різні регіони, те, про що ми говорили. До речі, так, от навіть в Придністров'ї, за деякими джерелами, вже є нібито російські війська в повній бойовій готовності. Ну, не знаю, наскільки вони в повній бойовій, але там 14-та армія є, вона завжди там була, там певний контингент був. І ні для кого не секрет, що те, що зроблено з Придністров'ям, і в якому стані сьогодні Придністров'я, я там буквально там приїжджав в тому році якусь частину, ну це жах. Якщо таке буде в Криму, то це просто жах, як кажуть, в квадраті. І ми вже всі бачили і по пресі, що відбувається в Осетії, там, в Абхазії і так далі. Тому те, що відбувається взагалі оця зовнішня агресія або анексія, да, це спеціально, щоб дестабілізувати Україну, нашу державу, для того, щоб не жили краще. Нікому це, мабуть, я маю на увазі Росію, або не скільки Росія, а скільки керівництво Росії, там президент, уряд, тому що в Росії там всі багатьох родичі, хтось родом з Росії, хтось по національності росіянин. Так? Є зв'язки достатньо такі давні, зрозуміло, і я не думаю, що сьогодні прості росіяни хочуть воювати з українцями. А з точки зору геополітики, звичайно, в когось є імперські такі амбіції, і те, що Україна прагне, мало того, вона ще й пролила кров за те, щоб жити в демократичній, стабільній, процвітаючій державі, то, мабуть, це їм не потрібно. Ну, я так розумію, що зараз ви говорите як історик, тому що саме за освіту ви є істориком. І, ну, дійсно, можливо, ваш такий невеличкий прогноз, чи ваше бачення того, як це має завершитися в Україні з огляду на сепаратистські настрої, які панують нас на сході і півдні країни? Ну, і загрози, як ми вже говорили. Прогнози можуть бути різні, але я вам скажу, що я почну з того, що це сьогодні дивився там в прямому ефірі, коли було підписання асоціації в Брюсселі. Да, Брюсселі, хоча там, якщо почитати там чітко, то там не стільки політично, там вона, в принципі, вся, але там є певні етапи реалізації цієї асоціації. Да, то, чесно, в мене було, як кажуть, тако в горлі, було перше, що та кров, що нарешті, і та кров, яка була пролита на Майдані, вона пролилася недаремно. І те, за що люди стояли, і не тільки на Майдані, а то, що в душах людей було, всіх. Тому що хтось міг їхати на Майдан, хтось висловлював свою позицію там через засоби масової інформації, хтось просто на кухні або в громадському транспорті. Нікого ж не влаштовувала ситуація поведінки, фактично, якихось там політичних сил, корупційності в державі, того, як взагалі побудована система влади. Тобто нікого це не влаштовувало. Так? І саме головне, не влаштовувало рівень життя людей. І сьогодні він, звичайно, не влаштовує. Тобто саме коли оцих 28
керівників держав Євросоюзу разом з нашим прем'єром підписали цю угоду, то є дійсно сподівання на те, що ситуація покращиться. Але в першу чергу все залежить від нас. Наскільки ми хочемо дійсно жити в такій державі, про яку ми мріємо, і наскільки ми хочемо показати всьому світу, що ми сильна нація, і що ми спроможні працювати, і ми не хочемо поміняти там один прапор на інший, а ми повинні поміняти саму систему відношень між державою і громадянином. І якщо ми всі це покажемо, то тоді буде і допомога з боку Євросоюзу однозначно. Але своє щастя, кажуть, ми повинні зробити своїми руками. Ви знаєте, дійсно, часто дуже чую цю фразу, ми повинні це робити своїми руками. Європа має починатися, не Європа до нас має прийти, а ми маємо стати частиною Європи. Але якщо говорити конкретно про людей, про вінничан, що кожен з нас має робити для того, щоб, можливо, якимось чином цей процес пришвидшити? Ми не маємо впливу на якусь геополітичну ситуацію в Україні, на, можливо, чиновників. Я говорю про чиновників в тому числі. Тобто кожна людина, сидячи на своєму місці, вона повинна сумлінно виконувати свої обов'язки. І в даному випадку думати не там, навіть не то, що там, чи за якусь іншу державу, а за своє місто, за свій двір. Там працює людина в ЖЕКові, наприклад, да, чи там він працює на якомусь підприємстві, там державному, приватному, навіть в тому ж ресторані людина повинна надавати якісну послугу, обслуговувати тих же ж людей. Да. Там в транспорті водій повинен вести людей належним чином, не порушуючи правила дорожнього руху. Тобто ми говоримо про комплекс таких, ну, якщо хочете. На перший погляд дивись, да? Так, простих, да, але це дуже важливі речі. І ми ж говоримо про те, що от останнім часом на вулицях, я так спілкуюся з людьми, і вони кажуть, що на вулицях, наприклад, чи в громадському транспорті люди стали більш ввічливі. От, мабуть, у зв'язку з тою зовнішньою загрозою, скоріше всього. Да? І це теж один із таких елементів. Тобто ми повинні поважати себе, і поважати тих людей, які біля нас. Маємо наразі телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, чи планується ввести транспорт, яким можна було проїхати із залізничного вокзалу? Будь ласка, трішечки відійдіть від телевізора. До західного вокзалу. Будь ласка, трішки відійдіть далі від телевізора, ми вас почуємо, але трошки далі. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи планується ввести транспорт, який докладняти 34-та, 134-та маршрутка, транспорт, яким можна було доїхати з залізничного вокзалу до західного вокзалу? Автовокзалу. А то тільки їде 29-й автобус. Будь ласка, не підходьте близько до телевізора. 25 і півгодини. З точки зору вже появи, ну, по-перше, транспорт там ходить, я розумію, що може недостатній там інтервалом руху, але електротранспорт там трамвай є, я розумію, що йде питання про маршрут таксі. З точки зору тих нових автобусів, які будуть в місті Вінниці, ми оптимізуємо в цілому транспортну мережу по місту Вінниці і переглянемо ці маршрути, і переглянемо інтервали руху, і в тому числі влаштуємо цю ситуацію, про яку ви говорили. Дякую. І маємо ще один телефонний дзвінок. Mm-hmm. Пропоную продовжувати спілкування з нашими глядачами. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Да-да, слухаємо вас. Ну, я тут розмовляв з товаришем, я не прервався. Так, це був редактор нашого ефіру. Прошу ставити ваше запитання. А, добрий вечір. Я добрий вечір. Смотрю на вас. Так, да. Будьте добрі, у мене такий вопрос. Я Вячеслав Іванович, вулиця Стахановська, старий город. Коли буде заасфальтована наша вулиця до кінця, а не тільки до школи номер 11? І другий вопрос. Я обращався вже в транспортний відділ горисполкома. Такой вопрос. Будет ли продолжен номер автобуса или единица, или 14-й через улицу Примакова с выходом на Тимощука и дальше по маршруту? Так была бы задействована наша улица, Молодогвардейская, вот это вот Примакова, жители, до 3-й городской больницы.
Вот, і далі туди, на старий город. Дякую за запитання. Ну, дам так відповідь. Те, що стосується транспортної мережі. Транспортну мережу розробляли фактично фахівці, науковці. І ми постійно її моніторимо для того, щоб зрозуміти, наскільки з наукової точки, практичної точки зору воно відповідає дійсності. Ми врахуємо вашу пропозицію і попрацюємо з точки зору можливостей або неможливостей продовження, як ви кажете, номеру того чи іншого автобусу. Ми записали це, мої помічники, і на слідуючому тижні я поставлю таке завдання. По вулиці Стаханівській все, що починалося, ми будемо завершувати, так як я сказав під час свого ефіру. Дійсно, і якщо повертатися до інших тем, наприклад, Володимир Гройсман, да? Ми знаємо, що він зараз в кріслі віце-прем'єра. І я так розумію, що чимало реформ, чимало напрацювань, які були зроблені в місті Вінниці, я так розумію, що все ж таки будуть втілюватися в регіонах країни. Які це саме? Напрацювання, реформи, досвід? Ну, дійсно, реформи цих, ну, навіть не реформ. Саме головне взагалі для місцевого самоврядування – це децентралізація. І те, щоб ми могли, ну, у нас були більш ширші повноваження щодо реалізації наших завдань, маю на увазі місцевого самоврядування, на відповідних територіях. І в тому числі, одне, ну, в принципі, таких три основних моменти, це які такі болючі на сьогоднішній день, це реформа ЖКХ, це реформа охорони здоров'я, і це фактично надання якісних і вчасних, і різносторонніх адміністративних послуг. В принципі, якщо говорити за кожен із цих напрямків, в нас є дійсно певні напрацювання, особливо з точки зору надання якісних адміністративних послуг, але коли в нас відкрилося цих чотири прозорих офіси, так як ми їх називаємо, по району міста і в міській раді, в процесі, знову ж таки, роботи ми відчуваємо і бачимо, що необхідно зробити і чим можна деє це удосконалити. Тому ці всі пропозиції, які напрацювала наша команда протягом останніх цих 8 років, звичайно, вони подаються до відповідно робочих груп, які працюють при Кабінеті міністрів чи при відповідних міністерствах. І, знову ж таки, наші фахівці спілкуються безпосередньо з цими робочими групами. І я думаю, що в даному випадку ці всі наші зауваження, вони будуть враховані. Сергій Анатолійович, знаєте, але коли от говорять про зміну певної системи, я дуже до цього насправді скептично ставлюся, тому що, я думаю, ви зі мною погодитеся, що збудувати нову систему можна швидко і ефективно, відносно швидко і ефективно, а перебудувати стару, які вже кілька десятиліть, дуже важко. Наскільки швидко все ж таки можна досягти якихось результатів ось реформи місцевого самоврядування? Наскільки швидко регіони, міста, містечка відчують це от покращення? Швидко ми не відчуємо. Поляки 15 років робили реформу місцевого самоврядування і ще її там десь по деяких питаннях там завершують. Тому це не може бути швидко однозначно, тому що якщо держава жила там при одній системі 70 років, то за рік чи за два, чи навіть за п'ять поміняти цю систему то неможливо. Але ми повинні розуміти якби основні напрямки і куди ми рухаємося. Да? От, і з точки зору, наприклад, місцевого самоврядування, однозначно ми говоримо про те, що повноваження, які мають територіальні громади, сьогодні недостатні. Сьогодні більше нас контролюють з центру, всіх сферах. Нав'язують нам якусь певну думку і контролюють якби і по наданню всіх або розвитку всіх галузей, які є сьогодні в місті Вінниці, в тому числі соціального характеру. І тому над цим треба працювати з точки зору того, щоб ці повноваження перейшли на місця. І не тільки в міста, і в села, і в райони, і на рівні області, і так далі. І саме головне, звичайно, фінансове забезпечення. От, якщо більша частина коштів буде залишатися, які заробляє територіальна громада, будуть залишатися на місцях, то, звичайно, можливості територіальної громади себе реалізувати, розвинути свою територію буде набагато більше. Але все ж таки, думаю, мова йде не про 15 років. Ну, тяжко в даному випадку сказати. Ми маємо конкретний приклад. 15 років – це по Польщі. Хоча саме польський досвід, ну, на мою думку, і не тільки на мою думку, багатьох експертів, і в тому числі Володимира Борисовича, він більше підходить і по ментальності, як кажуть, і по історії, і
по тим, ну, по розумінню тої справи, він дійсно більше підходить для України. І тому, мабуть, я не кажу, що треба брати її повністю там за основу і так далі, але ключові позиції саме польського досвіду треба брати. І, до речі, Володимир Борисович от сьогодні приїхав, я читав там по пресі, приїхав з Києва, я кажу, з Києва, з Польщі, і де зустрічався з, відповідно і з урядовцями, і з президентом Комаровським, і з міністром закордонних справ. І саме головне, до чого досягли, що відповідно формуються експертні групи, які будуть допомагати нашим експертам працювати в даному напрямку. І тому є оптимізм, що коли не треба, як кажуть, вигадувати щось нового, да, а можна тільки вдосконалювати. Трошки так? Вдосконалити наш да, вдосконалювати, то це буде, мабуть, скоріше. Сергій Анатолійович, дякую за ваш час, дякую за спілкування. Нашими ночами нагадую, що ми спілкувалися із Сергієм Горгуновим, секретарем Вінницької міської ради, а також сьогодні він у нас з'явився вперше у якості виконуючого обов'язку Вінницького міського голови. Залишайтеся з нами завжди цікаво. Ще побачимось.